Зараз, як я і обіцяла, з'являється в нашому ефірі перекладачка з жестової мови Катерина Заботкіна. Катерино, рада бачити вас навіть. Бачити, я от Катю бачу зараз на своєму екрані. Яка саме відповідала за адаптацію пісень на фіналі нацвідбору і просто всіх глядачів порвала. Я не можу знайти іншого слова. І така халепа стається. Знов халепа стається чи ні? Євгена, ти мене якось... Добре, є зв'язок, є відео. Катю, доброго дня, рада вас і бачити, і чути. Я певна, слухачам дуже цікаво дізнатися, хто ж ця людина, яка так... з такими емоціями, з таким просто, я навіть слів не можу підібрати, з якою насолодою ми дивилися на те, що відбувалося там у правому куточку екрану. Добрий день. Насправді величезна вам вдячність за можливість поділитися своїми думками і за такі дуже високі оцінки. Це правда велика честь для мене. І насправді цьогоріч, коли Євробачення в Україні вперше перекладалося жестовою мовою, для мене це була величезна честь, і в той же час відповідальність брати участь у цьому і виконувати пісні жестовою мовою. Я і Ольгу питала, і вас запитаю. Там і знані люди з широкою аудиторією, пересічні користувачі, вони всі казали, треба Катерину відправляти на Євробачення. Поїхали б? Ви знаєте, я глибоко переконана в тому, що кожен має займатися своєю справою. Я впевнена, що Джері Хейл і Альона фантастично представлять Україну на національному відборі, а в Мальме, на головній музичній сцені Європи. І вони будуть просто неперевершені в своєму номері. А я думаю, що поживемо, побачимо, але я все-таки виконавиця пісень жестовою мовою. І це, я так припускаю, не останній нацвідбір на Євробачення, де ми вас побачимо. Я так трошечки за горизонт дивлюся. Зізнаєтеся, за кого ви голосували? Ні, не зізнаюся. Не зізнаєтеся, будете. Добре, не лишається таємницею. Так, я просто, знаєте, я виконувала пісні всіх 11 учасників, і кожну я намагалася передати по-особливому. Кожного я і кожну намагалася показати так, щоб переконати глядачів обрати того чи іншого представника. І тому я вважаю, я маю бути рівновіддалена від усіх учасників, і кожен має робити вибір, основуючись не на вподобаннях когось, вже вибір, правда, зроблено, а на основі своїх відчуттів. Так, друзі, пам'ятаємо, в нас є YouTube-трансляція, просто зараз ви можете нас бачити з Катериною Заботкіною. І не забувайте, якщо ви ще не підписалися на наш YouTube-канал Громадського радіо, то робіть це просто зараз, і тоді всі будете в курсі найостанніших наших відео, а вони завжди цікаві. Пам'ятаємо, треба підписуватися. Перепрошую, виконавиця пісень на жестовою мовою на фіналі нацвідбору Євробачення. Заплуталася, вибачте. Катерина Заботкіна зараз з нами на зв'язку. Катерино, я так розумію, що ви дуже давно опікуєтеся, розвиваєте свої таланти в напрямку саме передачі пісень жестовою мовою. Я так зрозуміла, що перед ефіром почитала кілька ваших інтерв'ю, які у вас вже брали мої колеги з інших видань. Я знов таки зрозуміла, що у світі взагалі це доволі розповсюджений напрямок.
Так, насправді адаптація пісень, музична жестова мова, як її ще називають, вона бере початок ще з Сполучених Штатів Америки. Там є група перекладачів, які взагалі заснували музичний переклад пісень. І вони саме почали показувати під час пісень музичні інструменти, почали показувати ритм, настрій, якісь там фішечки виконавців. Вони робили все, щоб показати, якою є ця пісня. Тому що якщо людині потрібен текст, він чи вона його відкриє і прочитає. От в цьому ж є сенс адаптації пісень, виконання пісень жестовою мовою, тому що ти маєш передати сенс, ти маєш зробити цілісну картинку. І от в цьому насправді я дуже тішуся, що в Україні зараз ця тема настільки на слуху, що це вдалося так популяризувати. І для мене це просто величезне якесь досягнення і здобуток, що люди це так високо оцінили. Я бачила, ви знаєте, багато коментарів, типу, вау, це так теж можна. І я розумію, що ось ця культура виконання пісень жестовою мовою, вона завдяки національному відбору, вона просто злетіла до максимуму. Ну, і дуже тепер багато ви людей просто дізналися. Тепер ви просто амбасадорка цього, можна так сказати, цього напрямку. А от дуже хотіла розпитати ще, от як робиться просто сам переклад пісень на жестову мову. Ну, от саме елементарно просто механіка цього, тому що пісня, ну, зрозуміло, це не тільки слова, це музика і емоції, і це все якось треба вкласти в жести однієї людини. Так, тут насправді я це називаю розкласти пісню на молекули. Коли в тебе є трек, в тебе є слова, в тебе є сенс, який не завжди збігається зі словами, в тебе є музичні інструменти, в тебе є якісь, знову ж таки, фішки виконавця чи виконавиці, тому що буває так, і це, до речі, стало таким невеличким викликом під час прямого ефіру, коли записи трохи відрізнялися від того, як насправді співали виконавці. Ой. І треба було орієнтуватися просто по ходу, на що в тебе є там просто долі секунди. І коли ось кожен з цих етапів ти пройдеш, тобто спочатку ти дивишся на слова, що ти з цього можеш перекласти дослівно, що треба все-таки адаптовувати, щоб знайти сенс. Тому що, як я вже казала, якщо людині треба текст, вона його відкриє і прочитає. Для цього в правий куточок екрана дивитися вже не настільки значуще. Потім, якби ти починаєш вловлювати ритміку, як під цю пісню, чи можна під неї рухатися, тому що крім того, що ти показуєш ритм, ти маєш зберігати чіткість жестів, ти маєш бути зрозумілим. Ти починаєш вже ці два фактори поєднувати. Потім вже таке приходить розуміння, а які ж музичні інструменти деколи з'являються, що чутно більше, що чутно менше, як це показати, тому що, ну, очевидно, знаєте, може це якось інстинктивно закладено, там, коли кажуть музика, одразу там якась гітара з'являється перед очима, ну, і це якісь стандартні жести. А тут ще можна придумати щось таке більш цікаве, але це теж треба дуже добре відрепетирувати, треба собі добре закарбувати, щоб це в потрібний момент воно з'явилося в оперативній пам'яті, і це можна було відтворити. А і от, от коли Катерино, я тут хочу поточнити, придумати, ви сказали придумати, тобто для таких перекладів немає у світі, ну, я не знаю, словника, якихось сталих алгоритмів, напрацьованих, ну, ком'юніті цим. Дивіться, дивлячись, про що ми говоримо. Якщо ми говоримо про жестову мову, це якби ну, тут мова, все зрозуміло. Так. Саме а пісні, якщо ми говоримо, пісні. Наприклад, тут я б хотіла відзначити, що пісні – це, власне, простір для творчості. Тобто, наприклад, вигуки «гей-гей-гей». Можна показувати там, я просто не знаю, А чи мене показуйте, видно. Ну, показуйте, вас добре видно. Можна там гей, можна гей, можна гей. Ну, тобто, тут настільки ти можеш відчувати так, як ти це відчуваєш і пропускаєш через себе. Тобто,
тут головне показати, як ти це зможеш зробити. Я, наприклад, коли під час національного відбору я дуже багато передивилася виступів і кліпів претендентів, кліпів фіналістів, і я дивилася, які там, можливо, жести вони використовують. Що такого там було, щоб по чому їх впізнавали? Там хто якусь там може дуже довгу ноту тягнув, тому що коли там 10 секунд одна нота. І це одна буква. Ну, якби не дуже прикольно показувати, що хтось там співає О, хтось співає А, хтось ще щось. І треба було щось придумувати. І тут уже якби простір для творчості прокидався. Я зрозуміла. А стосовно цього, от я й хотіла поточнити, тому що ми бачили допис дівчини саме з порушеннями слуху, яка каже, от, ну, ритм, емоції, звуки інструментів чудово передає, а от слова і зміст, ну, їй були не дуже зрозумілі. А в нас у редакції відразу виникло питання, може ви знаєте відповідь, а чому не було субтитрів в такому разі? А якщо чесно, тут я не зможу. Це організаторів напевно, треба питати. Це організатори. Ну і власне знову ж те, що ми говорили. Навіщо тоді людина, яка виконує пісню жестовою мовою, якщо є субтитр? І субтитр все одно не передасть глибину того настрою. А стосовно коментарів, так, можливо, той сенс, який я вклала в певну пісню, він міг відрізнятися від того, як людина сприймала. Тому що я на початку казала, що пісня, вона не перекладається дослівно, вона може адаптовуватися. І тобто, якщо людина, наприклад, бачить текст, а я показую інший жест, так, звісно, не співпадіння. І тому можуть виникати такі непорозуміння. Також з англійською мовою, тому що деякі пісні були англійською мовою. І це був подвійний переклад. Тобто я перекладаю англійською з англійської на українську і потім на жестову мову. І так, це могли бути якісь мілі затримки і там неспівпадіння, як співають артисти, і я там трохи з запізненням це показую. Але в той же час були коментарі, я теж спілкувалася з цими людьми, які писали, що ну, в цілому все було зрозуміло, сенс був переданий. Так, звісно, що є куди рости. І це в кожної людини так. Не можна сказати, що там, навіть якщо людина 15 років перекладає, 20 років перекладає, що от все, це пік, краще вже нема нікуди. Завжди є куди рости. Тому я це сприймаю як ще один виклик. Тобто я розумію те, що мені теж ще варто працювати. Я не збираюся зупинятися і хизуватися тим, що ось в мене за плечима національний відбір. Це не була моя самоціль. Для мене була головна мета і головна моя аудиторія була це нечуючі люди. Я хотіла популяризувати жестову так, мову. Так, і вас, я думаю, Катерино, у вас все це чудово вийшло і ми побачимо ще багато вас у подальшому в тандемах з іншими виконавцями. Вам успіхів великих бажаємо. Виконавиця пісень жестовою мовою Катерина Заботкіна зараз була з нами на зв'язку. Катю, дуже дякую. Дуже вам дякую за те, що змогли доєднатися до нашого ефіру. І, шановні слухачі, і я, Олена Новікова, за сьогоднішню вашу увагу вам дякую. Гарного вечора. Ви слухаєте «Громадське радіо».